9 вечора. СТН оглядають ключові події вівторка. У студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Протести автомобілістів, заблоковані в'їзди до столиці та кількагодинні затори. Чи вдалося привернути увагу влади радикальними методами? Тести на логіку. Претенденти на посаду голови Нацполіції виконували непрості завдання на кмітливість. Чи справилися? На боротьбу з браконьєрами рибний патруль отримав нове оснащення. Що закупили в допомогу інспекторам? Президент України у Фінляндії – це перший за останні 11 років офіційний візит до цієї країни. Під час зустрічі з главою Фінляндської республіки Петро Порошенко подякував йому за підтримку суверенітету, територіальної цілісності України і звернувся з проханням посилити тиск на агресора для звільнення українських заручників з окупованої території та з російських в'язниць. Результатом переговорів делегації обидвох країн став меморандум про енергетичну співпрацю. Дуже важлива наша співпраця в енергетичній сфері. І підписаний сьогодні міжурядовий меморандум є яскравим тому підтвердженням ефективності співпраці України в галузі енергозбереження і підвищення енергоефективності. Говорячи про співпрацю в галузі енергетики, ми розраховуємо на принципову позицію Фінляндії щодо проєкту «Північний поток-2». Так звана комерційна привабливість цього проєкту несе в себе низку політичних ризиків. До подій на Донбасі. У вівторок окупаційні війська здійснили 24 обстріли лише на час до 18-ї години. Бої ведуться на усіх трьох напрямках фронту. На Луганському, зокрема, зі 120 та 122-міліметрової артилерії обстріляли Новозванівку та Троїцьке. На Донецькому 82-міліметровими мінометами гатили по Авдіївці. На Маріупольському напрямку під ворожим вогнем Водяне, Широкине, Лебединське, Новотроїцьке, Гнутове, Красногорівка, Новогригорівка. Сьогодні поранень зазнав один український військовий, минулої ж доби двоє. І саме цього дня, 2 роки тому, мирний Маріуполь обстріляли з градів та ураганів. 31 загиблий, серед яких двоє дітей, понад сотню поранених. Десятки назавжди залишилися інвалідами. Від градів неможливо було сховатись. За лічені секунди снаряди потрапили у десятки багатоповерхових і приватних будинків, ущент зруйнувавши оселі мирних жителів. Згоріли понад 30 автомобілів, у вогні палали ринки, кафе, аптеки, дитячі садочки та школи. Сьогодні маріупольці пригадали ті страшні події. У місті провели мітинг реквієм, вшанувавши усіх загиблих. Палаючі шини, заблоковані траси, кілометрові затори та обурення людей, котрі мимоволі стали заручниками ситуації. Власники іномарок та активісти сьогодні привертали увагу влади до теми розмитнення машин, придбаних за кордоном. Блокаду з доріг зняли близько 7-ї вечора. Репортаж Вадима Ярошенка. Привертати увагу до проблеми розмитнення автомобілів активісти почали ще на світанку. Одразу на кількох в'їздах до Києва власники машин з іноземною реєстрацією зайняли крайні смуги для проїзду. Кажуть, відстоюють право доступного везення іномарок. Якщо є така можливість, щоб кожен українець просто передвигався на такому транспорті. До цього я їздив на моделі совєтського виробництва, і коли пересів на такий автомобіль по доступній ціні, то це дві великі різниці. Я учасник АТО, да, і до сих пор не можу нічого себе купити. Да. Обіщають, обіщають, і нічого не. Обіщали безплатну розтаможку. Де вона? Я не бачу її, цю безплатну розтаможку. Водії вимагають спростити процедуру розмитнення. Зокрема, ухвалити законопроект, що запровадив би умовне часткове звільнення від оподаткування везених за кордон автомобілів за певну плату. Законопроект дозволить вирішити вопрос перший в тому, що кожен українець буде офіційно платити в государство маленьку, ну, определенну фіксовану плату, тобто в середньому за автомобіль там Audi 2000-2003 года там з двигателем 2-2,5 буде обходитися 150-200 євро в місяць. І ці гроші будуть йти в бюджет. Згодом актуальність проблеми підкреслюють підпаленими шинами. Втім, такі дії активістів та розташування їхніх автомобілів на смугах основних трас викликали жваве обурення в соцмережах. Через часткове блокування доріг люди вранці простояли у багатокілометрових заторах і поспізнювалися на роботу. Люди, які їдуть із області в Київ на роботу, в чому винуваті? Вони вам мішають їздити на євро-номерах? Надавати по ребрам таким борцям за свій гаманець і заставити платити за авто – це дуже розумно. Хай другі платять всі налоги, хитрозаді дешево куплять корито і будуть їздити без проблем. Якщо нема грошей на розмитнення, то купуй дешевше авто.
Пусть постоят люди в заторе, пусть опоздают на работу. Покупали машины с украинской регистрацией, платили все налоги и сборы за растаможку в бюджет. Теперь те, кто этого не делал, отомстят нам по полной программе. Можно шины поджигать не на трассе, а в ближайших домах многоэтажек. Пусть дышат дымом для понимания их проблем. Идите под Кабмин и просите нормальные дороги, а то вы только людей бесите, которые едут на работу. Згодом активісти так і зробили. Частина протестувальників рушила до урядової будівлі. Привертають увагу клаксонами. Хочуть обговорити питання розмитнення автомобілів вже з прем'єром. Ми мусимо розуміти, що потрібно з Кабінетом міністрів ці речі погодити, щоб вони дали своє добро. І тоді є реальність того, що у Верховній Раді буде 226 голосів. Кінечною ціллю нашого взагалі об'єднання є адекватне, доступне розмитнення транспортних засобів на території України. Тому що ті, скажімо так, занадто високі тарифи по розмитненню, вони є дійсно, скажімо так, грабункові. Та на думку деяких експертів, вимагання спрощеної процедури розмитнення автомобілів, придбаних за кордоном, є нічим іншим, як спробою ухилитися від сплати податків. Зокрема, не платити мито за ті іномарки, що вже перебувають у вжитку. Люди везли ці автомобілі, як начебто тимчасово везені, і в зв'язку з цим не платили ввізного мита і податків ввізних. Це дозволяє можливість кататися на цих машинах, не сплачуючи податки. І чого вимагають ці громадяни? Вони вимагають, щоб їх за це не карали. Несплата податків за розмитнення автомобілів своєю чергою може призвести до проблем в інших галузях в країні, наголошують фахівці. Давайте ми будемо продовжувати ввозити ці товари без сплати мита, тільки не задавайте тоді питання, а що у вас з внутрішнім виробництвом? Не задавайте питання, що у вас там, з пенсіями і так далі. Чому ви задаєте тоді питання з лікарнями, з усіми за іншими закладами? У вас ж можна не платити податки, причому на законних підставах. А тому експерти зазначають, проблема у розмитненні автомобілів існує. Втім, вирішувати її треба так, щоб не зашкодити собі та державі. Якщо ж не маєте можливості сплачувати мито, не купуйте дорогих автомобілів. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ». Сьогодні претендентів на посаду керівника Нацполіції перевіряли на логіку. До другого етапу конкурсу дійшли 43 кандидати. Вони мали відповісти на 60 питань за одну годину. Чи тяжко давалися завдання і хто взагалі не прийшов на іспит, розповість Наталка Біловол. Комп'ютери і залізна логіка – єдині інструменти, аби ще на крок наблизитись до крісла головного поліцейського країни. Після того, як претендентів відфільтрували за фаховістю, запропонували тестування. Настрій чудовий. Так, як перед тестами. Тести, звичайно, повинні бути важкі, бо це, відповідно, посада. Змінюється суспільство, змінюється час, власне, трансформується поліція. На сьогодні дуже багато викликів, які слід вирішувати. І я думаю, що саме такий спосіб в мене буде найбільша можливість для реалізації саме цих підходів. Всі в рівних умовах. Всі. Хто здасть, то здасть, хто не здасть. Так що тут тести покажуть. До другого етапу конкурсу претендентів на посаду голови Нацполіції поменшало на 20. Документи на всіх кандидатів, спочатку їх було 64, відповідали кваліфікаційним вимогам. Йдеться про відповідну освіту та досвід роботи. Утім, деяким претендентам, здається, відсіяти треба й жінок. Посаду керівника Національної поліції має зайняти професіонал. Ну, ніяк не домохазяйка. Це сугубо мужська робота. Попри гендерні нарікання, спробувати свої сили вдалося усім, хто з'явився на другий етап конкурсу. Та на загальне здивування журналістів за комп'ютерами не побачили двох з головних претендентів на високе крісло. Тимчасового виконувача обов'язків голови Нацполіції Вадима Трояна та керівника столичного управління Нацполіції Андрія Крищенка. Ті особи, які сьогодні не з'явилися до чергового етапу, який називається тестування навичків логічного мислення, якщо вони подадуть документи, які підтверджують, що вони були відсутні з поважних причин, комісія надасть їм можливість дуже швидко, завтра, скажімо, здати цей тест. За тим, щоб кандидати не списували, стежать наглядачі. У спеціальній кімнаті з екранів журналісти. Тим часом година на вирішення 60 індивідуальних тестів на логіку збігає. Хто впорався раніше, діляться, над чим ламали голову.
Скільки дітей було у Афродіти, якщо вона спала з Гермесом, а Гермес був небрачним сином Зевса, а у Зевса було троє позашлюбних дітей. Я не був уверен, чим капелла відрізняється від оркестра. Я зрозумів, що капелла – це група півців, оркестр – група музикантів. Питання заставляло задуматись десь трошки більше, десь, можливо, дещо глибше, згадати математику, згадати школу, згадати те, чому вчили в цілому протягом життя. Результати тестів будуть відомі вже до кінця цього тижня, потім претендентів запросять на співбесіду. Врешті-решт міністрові внутрішніх справ запропонувати мають три прізвища. А той прийме рішення, яку кандидатуру пропонувати прем'єру. А прем'єр винесе це на засідання Кабміну, який колегіально голосуватиме. Завершити відбір на посаду очільника Національної поліції комісія сподівається в середині лютого. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Від заворуху звільнили під заставу. Дівчина перебувала у СІЗО з травня 2015 року. Її звинувачували у тероризмі, скоєнні і підготовці терактів та вбивстві правоохоронців. Раніше Вікторія Заворуха служила у батальйоні «Айдар». Заставу 1 600 000 гривень вніс український бізнесмен Олексій Тамразов, який з перших днів війни регулярно допомагає українським збройним силам. Обвинувальний акт щодо Віти Заворухи апеляційний суд повернув Генеральній прокуратурі. Остання ухвала, яка була винесена судом, там практично оправдувальна, тому що, як виявилося, я не перехожені в одному із епізодів справи, яку мені шиють. Ну, так що будемо боротися далі за оправдувальний. Вищий господарський суд України не задовольнив скаргу товариства «Голден Хаус» щодо неправомірності акту перевірки. За 5 років існування угоди між міською адміністрацією і приватною компанією остання не виконала жодного свого зобов'язання. Перед початком розгляду справи під будівлею суду зібрались кілька десятків людей, які вимагали захистити спортивний об'єкт. До слова, це вже другий судовий процес щодо стадіону «Старт». Після першого арену повернули з приватної власності до державної. Вищий господарський суд України в оголошеному складі суду, керуючись статтями 111 зі значком 5, 7, 9, 11 Господарського процесуального кодексу України, постановив касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Голден Хаус» залишити без задоволення. Нам лишилося ще як мінімум один судовий процес. Я думаю, що це питання часу, тому що ви, як почули в суді, воно було відкладено рішення до рішення цього суду. Це рішення є, відповідно, ми маємо щастя сподіватися на правосудне рішення ще одного суду. Нагадаємо, за зверненням мера Віталія Кличка, Генпрокуратура розпочала досудове розслідування за фактом неналежного виконання обов'язків службовими особами регіонального відділення Фонду держмайна України під час виконання умов договору купівлі-продажу стадіону «Старт». Наприкінці 2015 року міська влада виграла апеляційний позов проти товариства «Голден Хаус», яке хотіло забудувати територію стадіону. Чи вдасться відстояти місто спортивну споруду, залежить від рішень суду. Кількість пасажирів пільгових категорій, яку має безкоштовно перевозити державний чи приватний перевізник, законом не внормована. Перевезення пільговиків – це совість і ментальність перевізників. У КМДА про цю проблему знають і намагаються її вирішити. Про це під час прямої лінії 1551 повідомив директор департаменту соцполітики КМДА Юрій Крикунов. За його словами, якщо цьогоріч запровадять механізм електронного квитка, до якого буде прив'язана картка киянина, то перевізники будуть самі зацікавлені у тому, щоб брати громадян пільгової категорії. Адже за кожне пільгове перевезення місто компенсовуватиме кошти. Це залежатиме від того, скільки грошей парламент виділить на компенсацію транспортних послуг. Загалом, під час прямої лінії кияни ставили багато питань соціального спрямування. Особливо містян хвилювали нарахування субсидій. Часто люди отримують субсидії пізніше встановленого законом терміну. В Києві 298 тисяч помешкань, які отримують субсидію. Звичайно, на таку величезну кількість субсидіантів є проблеми, є питання. Ну, ми, соціальна служба, намагається робити якнайкраще, але ну, не завжди справляється. Всі ті моменти, які зараз були висловлені людьми, в ручному режимі ми, звичайно, всіх вирішимо до кінця цього тижня. Похолодання прогнозують синоптики у Київському регіоні, зокрема. Буде морозно і сніжно. Про метеоумови середи дізнавався Богдан Бур'яненко. Богдане, чекаємо подробиці.
Вітаю, Лілія. За прогнозами синоптиків, зима завтра нагадає про себе. Так, продовж дня температура триматиметься на позначці мінус 3-5 градусів. Вночі ж середина, четвер стане ще прохолодніше. Так, термометри показуватимуть до 15 градусів морозу. Завтра також засніжить. Неймовірніше, що опади можливі зранку до обід. І невеликий сніжок також ймовірний ще й увечері. Зі зміною погоди на дорогах і на тротуарах можливе утворення ожеледиці. Тож прохання до усіх водіїв бути обережними на шляхах і за можливості використовувати наземний громадський транспорт або метро. Така морозна погода протримується до вихідних. Студія. Дякуємо тобі за інформацію, Богдан Бур'яненко. Про погодні умови найближчої доби. Чекаємо морозу і снігу. Новітні оснащення для контролю за водоймами Київщини презентували працівники рибоохоронного патруля. Автомобілі, човни, радіостанції, гідролокатори та багато іншого. В цілому на закупівлю близько сотні одиниць необхідного обладнання у Державному агентстві рибного господарства витратили 15 мільйонів гривень. Інспектори сподіваються, що новітні технології дозволять ліпше боротися з браконьєрами і забезпечать повноцінний контроль за виловом риби у столичних водоймах. Нарешті ми дочекалися. 8 місяців, як працює на водоймах Київщини Київський рибоохоронний патруль, ми працювали на старій техніці. Техніці понад 10-20 років. Я вам скажу так, вже було небезпечно працювати на цій техніці. Минулого року нам було виділено 15 мільйонів гривень. Ми через систему «Прозоро» закупили для них нову техніку. Це 28 човнів, 13 автомобілів. Також за зекономлений мільйон гривень змогли докупити частково ехолоти, радіостанції, те, що необхідно для того, щоб вони могли працювати належним чином. Більше 2000 експонатів музею Революції Гідності не мають постійного приміщення і подорожують іншими музеями. Так само, як і його 25 працівників, мають роботу лише в ряди годи. У таких обставинах виникла ідея створити музей просто неба. Нині у визначних для революції місцях уже встановили 6 стендів. Сьогодні пригадували події, які відбувалися в Українському домі. Це вже 6-й стенд столиці. На кожному з них розповідь про Революцію Гідності в цілому, про конкретне місце і його роль у тих подіях. Розповідає про те, як відбувалося захоплення Українського дому мітингарями, тоді, коли беркутівці тут в такому місці, близькому від барикади на Грушевського, близькому, геть близько від самого Майдану, розташували великий свій підрозділ, і це було дуже небезпечно з точки зору того, що могли вдарити з тилу. Стенд на Грушевського розповідає про ті події, які почалися там, зокрема, в січні, 19 січня 2014 року, так зване криваве водохреща, про те, що відбувалося там аж до самого лютого. На стендах видно, що саме відбувалося в цьому місці. На кожному зображена мапа, на якій позначено розташування сил протестувальників і провладних силовиків на початку лютого 2014 року, словник Революції Гідності та фотографії. Ми будемо додавати до всіх стендів спеціальні QR-коди, які відправлятимуть до додаткової інформації, в тому числі відеоінформації, тому що нам зібрано дуже великий відеоархів і інтерв'ю, і відеоархів з цих подій, які відбувалися в 13-14 роках. Такий собі музей «Просто неба» – це не лише оригінальна задумка організаторів, це реальна необхідність. Адже на сьогодні музей Революції Гідності не має навіть тимчасового приміщення. Керівництво закладу не припиняє стукати в усі двері, аби отримати місце для збереження пам'яті. Зараз в Київській міській адміністрації відбувається засідання комісії з питань землевідведення. І там вирішується наше питання, оскільки ми подали клопотання на проект землевідведення, тому, я думаю, сьогодні ми матимемо позитивне рішення. По обіді прес-служба музею повідомила, що комісія таки ухвалила рішення про виділення земельної ділянки під будівництво музею на алеї Небесної Сотні. Наталя Білогурова, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Такі події вже відбулися в столиці у вівторок. Підсумки дня підіб'ємо стисло у 23-й. Наразі ж про спортивні події дня розповість Євгенія Золотоверха. Будьте з нами. В ефірі «Спорт» моє вітання. Донецький «Шахтар» офіційно представив своє перше придбання зимового трансферного вікна – Густаво Бланко Лещука. Аргентинець, прадід якого був з Рівненщини, до цього грав за Карпати. І наразі з сімома м'ячами є одним
з найкращих бомбардирів прем'єр-ліги. Генеральний директор гірників Сергій Палкін зазначив, що переговори з придбання футболіста проходили непросто. Але Карпати, на його думку, зробили вірно, продавши форварда, адже контракт спливав за півроку і бажаючих на аргентинця вистачало. Бланко Лещук взяв у команді 99-й номер, під яким колись грав італієць Крістіано Лукарелле. Мы за ним следили, как только он попал в Карпаты. Вот, потому что практически вот он заиграл как в Карпатах, и мы должны быть благодарны им за то, что они нашли такого футболиста и, скажем так, показали во всей красе его чемпионат Украины. Увесь останній рік, який я граю в Україні, я дуже старанно тренувався, щоб якомога краще себе зарекомендувати і перейти грати до більш сильного клубу. Я буду намагатися зробити все, щоб допомогти Шахтарю. А також прагнутиму перевершити рекорд Луїса Адріано по кількості забитих м'ячів за команду. А на Кубку Макарова визначилися чвертьфіналісти. Центральним поєдинком групи А стало протистояння Колоса з Ковалівки та Донецького Олімпіка. П'яті команди у першій та прем'єр-лігах відповідно. Розпочалася гра за рівною, але без компромісної боротьби, в результаті якої вже на початку зустрічі Андрію Богданову довелося замінитися через розірвану губу. Але Олімпік помстився за партнера забитим голом. Швидкий розіграш штрафного наприкінці тайму призвів до голу Емерсона. Утім, ще до перерви команда Руслана Костишина відігралася з пенальті. Другий тайм перевернув все до гори Дриго. Після подачі з кутового Віталій Лисицький головою увігнав м'яча у ворота та вивів Колос вперед в рахунку. На що Олімпік на останніх хвилинах гри відповів реалізованою контратакою. Нічия 2-2 більше влаштовувала Колос. Олімпік складає повноваження чинного переможця турніру. Колос іде далі. Першим таймом я доволен. Мы практически ничего не дали создать сопернику, больше доминировали, что-то не получалось, но первый тайм мне понравился. Второй тайм, когда было много просмотровых ребят, уже именно об игре говорить что-то тяжело, был сумбур и желание. Вот, молодцы, что сравняли счет, но для меня не это важно. 22 віджимання на підтримку воїнів АТО. Футбольний клуб Дніпро доєднався до світового флешмобу Push-up Challenge. За його умовами учасники мають 22 дні робити 22 віджимання і, відповідно, знімати це на камеру. Гравці Дніпра не просто зробили віджимання, а ще й утворили ту саму символічну цифру 22. Нагадаємо, цей флешмоб має звернути увагу на соціальні та психологічні проблеми ветеранів бойових дій після повернення до мирного життя. І новина для всіх поціновувачів боксу. Чемпіонат Європи з цього виду спорту 2017 відбудеться в Україні. Про це повідомляє сайт Федерації боксу України. Змагалися за право проведення континентального форуму також Туреччина та Росія, однак перемогла Україна. Змагання відбуватимуться з 14 по 26 червня у Харкові. І боронити країну та свій виш полетіли сьогодні українські студенти-спортсмени до Казахстану. Адже саме в Алматы відбудеться 28-ма всесвітня зимова універсіада. Стартує вона 29 січня, а завершується 8 лютого. Візьмуть участь у змаганнях 2000 спортсменів з 55 країн світу. Україну представлятимуть 114 студентів у 10 видах спорту. Зокрема, це біатлон, гірськолижний спорт, лижні перегони, фігурне катання, лижне двоборство, стрибки з трампліна, шорт-трек, ковзанярський спорт, сноуборд та фристайл. Обов'язково буде на універсіаді і церемонія відкриття. Нестиме прапор біатлоніст Антон Мигда. У його здобутку є медалі з юніорського чемпіонату світу та з чемпіонату Європи. Стверджує, бути прапороносцем почесно. Такое очень даже приятное чувство, чувство даже гордости, потому что мы представляем свою страну, свои университеты, и каждый спортсменом, и я в том числе, хотим показать как можно лучший результат, и чтобы наш флаг был не только здесь, а и на награждении. Человек, спортсмен, молодой человек, он должен пройти определенные этапы для того, чтобы набраться опыта, чтобы научиться выдерживать волнение, беспокойство. У любого спортсмена это всегда присутствует. Но уметь контролировать свой стресс. И именно вот универсиада это тоже это очень важная ступенька. Наразі це все. До зустрічі.